Традиційно із року в рік, 3 грудня, робочий день Бердичівського міського голови та групи депутатів від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» розпочинається з відвідин місцевих осередків двох організацій – Товариства глухих та Товариства сліпих. У Міжнародний день інвалідів Василь Мазур та бердичівські парламентарії, очолювані Олексієм Ястремським, намагаються порадувати членів цих організацій подарунками і разом із тим вислухати проблеми, що накопичились за рік. Нова мікрохвильовка від міського голови та партія взуття від депутатів «Батьківщини» залишилися цьогоріч в офісі у ТОГ. Такий самий подарунок плюс матеріальна допомога від народних обранців відійшли товариству сліпих. В останньому того дня було традиційно багатолюдно і по-особливому урочисто. Організація відзначала своє 80-річчя. Вони, як і раніше, прагнуть нагадувати своїм здоровим землякам про те, що існують, що потребують допомоги, що не стомлюються виказувати свою активну життєву позицію та бути одним цілим із Бердичевом та Бердичевщиною, зазначила у вітальній промові голова осередку Ніла Філімончук. І якщо це їм вдається, то це більшою мірою через потужність сили духу та підтримку, яку їм виказують у місті та районі. За рахунок власних сил та небайдужих людей, бердичівський осередок УТОС давно став одним із передових на Україні. 50% оплати за житлово-комунальні послуги, затишне приміщення, постійна допомога продуктовими пайками та цільовими грошовими коштами, а також просто дружні стосунки і повне взаєморозуміння – то те, що серед іншого зробила для городян із вадами зору влада Бердичева. І це саме той випадок, коли ті, хто допомагають, вважають своїм обов'язком подякувати. Я щиро серця хочу подякувати вам. Не буду багато говорити. Подякувати вам за вашу мужність, за вашу витримку, за ваш оптимізм. Ви маєте серйозні проблеми з здоров'ям, але ви показуєте приклад, ну, скажімо так, як потрібно на житті цьому триматися. Вам велике спасибі, а я скажу так, міська влада, депутати міської ради, виконавчий комітет та весь апарат завжди з розумінням відносилися до проблем таких організацій, як ваша. Ми завжди співпрацювали, ми стараємося створити нормальну атмосферу, щоб взагалі в суспільстві і весь бізнес відносився до ваших проблем з розумінням. Вам передає привіт Леон Романович, він, на жаль... Дуже дякую. На жаль, він зараз не зміг прийти, але передає привіт. Так що вам за все велике спасибі, низький уклін, а ми старалися і будемо старатися так, щоб ви відчували, ну, щоб... Така була, знаєте, атмосфера доброзичливості, теплоти завжди була від влади і від тих керівників підприємств, установ, організацій, які сьогодні в місті. Подяку на власну адресу почули члени товариства сліпих і від тих, кому свого часу віддали голоси на виборах. Місцеві депутати від «Батьківщини» стали у цих стінах перевіреними роками друзями. Я хочу, в першу чергу, подякувати вам за те, що ви вчите молоде покоління, як потрібно жити. Не дивлячись на свої негаразди, ви підтримуєте ще других людей, допомагаєте один одному. І це сама велика така складова частина нашого суспільства – допомога один одному. Я не буду багато говорити, не затримувати ваш час. Завтра ще урочисте. Хочу вам всім подякувати за вашу роботу. До тих подарунків, які ми вже привезли, додати невеличкий конверт, щоб ви могли розвести їх до тих людей, які не мають змоги прийти. 80 інвалідів по зору, котрі входять до бердичівської організації УТОС, мешкають у селах Бердичівського району. Керівництво Бердичівщини теж нерідко буває в гостях у Ніли Філімончук. І цього разу передало осередку 150 кілограмів муки та 100 кілограмів круп. Я у вас побуваю не вперше, але ви знаєте, кожен раз, перебуваючи тут, я вражена вашій згуртованості, тому що ви живете як одна єдина родина. І ці слова про соціальний захист людей з обмеженими фізичними можливостями саме в вашій організації залишаються не просто словами, а наповнені дійсно конкретним змістом. У цих стінах завжди щиро радіють гостям і не стомлюються дякувати тим за небайдужість. Не відмовляються активісти УТОС і від ще однієї славної традиції. Слова, мовляв, словами, а гарна пісня – найкращий подарунок.